З Атлантики на Азов. Берегова охорона США передала Україні військові катери. Шпигунська епопея з продовженням. У справі Скрипалів з'явився третій підозрюваний. Перше в історії відео з астероїда. Японці висадили роботів на поверхню небесного тіла. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Попередня доба на Сході минула без втрат серед наших захисників. Бойовики 22 рази обстріляли позиції українських військ. Прицільно били з гранатометів і кулеметів біля Кримського і Золотого. З БМП ворог накрив вогнем околиці Новотроїцького та Широкиного, а біля Новотошківського гатив із зенітної установки. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено та ще 8 поранено. Від початку доби противник поновив атаки на приморській ділянці фронту. Берегова охорона США передала Україні 2 військових катери класу «Айленд», які згодом патрулюватимуть українське узбережжя. Судна приймав у Сполучених Штатах президент Петро Порошенко. А мій колега Дмитро Анопченко бачив, як все відбувалося. Ті 2 судна біля військового причалу порту Балтимор відсьогодні українські. Берегова охорона США передала документи від них вітчизняним морякам. На кормі підняли синьо-жовті прапори. Переговори щодо їхнього отримання Вашингтон і Київ вели 4 роки. Ще рік знадобиться для того, аби вони почали бойове чергування. Попереду складний процес транспортування катерів до Одеси. Їх мають перевезти морською платформою та ремонт. Зокрема, встановлення сучасної системи зв'язку, захищеної від радіоперехоплення. Тож восени 2019-го за планом вони вже мають патрулювати Азовське море. Президент, який особисто прибув, аби їх прийняти, каже, це рішення Америки – підтвердження того, наскільки важливою є Україна для Сполучених Штатів і світу. Україна є де-факто східним флангом НАТО, а цей жест підтримки посилив оборонну співпрацю між нашими країнами і буде серйозним засобом для того, аби протистояти російській агресії. Сьогоднішня подія демонструє справді стратегічне партнерство із США. Катери Україна отримає безкоштовно, хоча має заплатити за ремонт і транспортування. Коли журналісти запитали про причини затримки із передачею суден американцями, представник українських ВМС пояснив це складністю бюрократичних процедур. Необхідно було перемогти бюрократичну машину, яка існувала в Україні стосовно отримання цих катерів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо укладання контрактів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо прямих фінансових розрахунків. Військові були здивовані. Здавалося, після всіх цих років служби в США кораблі були законсервовані, але з них практично нічого не забрали. На борту все електронне обладнання, днями встановлять радіолокаційну станцію. Немає хіба що зброї, артилерійську установку та кулемети доведеться ставити вже в Одесі. Більше того, отримання цих 2 катерів теоретично відкриває шлях для переговорів щодо передачі Україні інших морських засобів, які вивільняються після того, як американські військові оновлюють свій флот. І це навіть окремо від військової допомоги, яку в американському оборонному бюджеті передбачив для України Конгрес. На сьогоднішній день від США ми отримали понад 1 мільярд американських доларів на підтримку безпеки, підтримку реформ сектору національної безпеки та оборони України, підтримку закону про національну безпеку та його впровадження, що робить нашу армію сумісною з американською та НАТО. В американській береговій охороні нам сказали, цю зиму «Айленди» ще точно приведуть у Балтиморі. Зимова навігація складна, а наприкінці весни їх почнуть готувати до перевезення в Чорне море. Паралельно, щоб не втрачати час, просто тут же у Балтиморі для них готуватимуть українські екіпажі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати вперше застосували у бою новітній винищувач 5-го покоління F-35. Він здатен переміщатися за надзвукової швидкості та ефективно вражати повітряні, наземні та підводні цілі. І водночас бути непомітним. За даними агенції Reuters, яка посилається на джерело у Пентагоні, американські ВПС задіяли F-35 напередодні для знищення позицій талібів у Афганістані. Винищувач підняли з авіаносця у Аравійському морі. Першою країною, яка пустила у бій американський F-35, став Ізраїль 4 місяці тому під час повітряних операцій на Близькому Сході.
Якнайшвидше у дипломатичний спосіб завершити війну у Сирії закликали під час 73-ї Генасамблеї ООН глави МЗС семи країн – США, Британії, Франції, Саудовської Аравії, Єгипту та Йорданії. Про це йдеться у спільній заяві, оприлюдненій на сайті британського уряду. В ній підкреслили, що сирійський конфлікт вже триває 7 років, загинули сотні тисяч людей, мільйони змушені покинути свої домівки. Дипломати наполягають на політичному врегулюванні конфлікту та закликають ООН і спецпосланця по Сирії Стафана де Містуру якнайшвидше скликати Конституційний комітет, який почав би працювати над новою сирійською конституцією і відтак закласти основи для проведення виборів. Доповідь про вже виконану роботу необхідно представити у Радбезі ООН до кінця жовтня. Британські спецслужби ідентифікували третього підозрюваного в отруєнні колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. Чоловік, ім'я якого не розголошують, був співробітником ГРУ і приїжджав до Солсбері, аби зробити розвідку на місцевості, ще й до прибуття Петрова і Боширова. Припускають, що він допоміг спланувати напад перед тим, як нервово-паралітичну сполуку «Новічок» везли на територію Британії. Тим часом британське видання «Таймс» повідомило, що іще один підозрюваний турист Олександр Петров назвав своє несправжнє ім'я. Його особистість обіцяють розкрити за 10 днів. Раніше з'ясували, що чоловік, який називав себе Руслан Баширов, насправді Анатолій Чепінога, полковник ГРУ та герой РФ. Уже понад 100 людей отруїлися водою в окупованій Макіївці. Замість хлору там для дезінфекції використовували марганець, повідомив представник українського омбудсмена Павло Лисянський. У компанії «Вода Донбасу», яка обслуговує окуповану територію, знали про порушення технології, але отруєнню не запобігли. Усі постраждалі з однаковими симптомами – біль у животі, лихоманка, підвищена температура. Є тяжкі випадки інтоксикації та зневоднення. Окупаційна влада масштаби отруєння приховує, місцеві жителі бідкаються, що вода з кранів смердить хімією та ліками. Мер Глухова Мішель Терещенко йде у відставку. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, мовляв, на останню сесію міськради Глухова прийшли лише 2 депутати. Між тим, на засіданні мали розглянути важливі для міста питання. Зокрема, зміни для бюджету, виділення коштів для ОСББ та атовців, інвалідів та чорнобильців. Неявку колег Терещенко назвав саботажем. Заяву про звільнення збирається написати сьогодні на позачерговій сесії міської ради. Депутати будуть голосувати на мою заяву для звільнення від посаду міського голови. На жаль, це видно, проблеми Глухова не можемо рішити у Глухові, треба робити в інші рівні. У Прикарпатті сільська рада забрала у національного парку майже 900 гектарів лісу. На якій підставі і чи є шанси повернути природно-заповідний фонд, з'ясовували наші кореспонденти. Ця територія є Шершівського природоохоронно-науково-дослідного відділення, ця частинка. І оця частинка. Це територія Косівського природоохоронного науково-дослідного відділення. Усі ці землі, понад 32 тисячі гектарів, територія національного парку Гуцульщина. Створили його 16 років тому. До складу тоді увійшла і частина території Пістинської сільради. Сьогодні ділянку намагаються відібрати, заявляє керівництво парку. Рейдери захопили вже майже 900 гектарів. Вони хочуть назад їх повернути в Куцький держлісгосп. Представники Куцького держлісгоспу почали в односторонньому порядку почали скисувати наші клейми і ставити свої, тобто робити свої відвори. Спочатку депутати Пістинської сільради розширили межі села, включивши лісові масиви. Далі, ні з ким не погоджуючи, передали їх під охорону Куцького лісгоспу. Це згрозиться того ж там, яке відповідно насадження, стеглі насадження, і Куцький держлісгосп хоче там проводити рубки відповідно головного користування, проводити інші рубки. Пустять під рубки головного користування і їх вирубають, і все. Але селяни стверджують зворотнє, мовляв, хочуть врятувати ліс від нещадних вирубок, які затіяли представники парку. Що творить самі, це просто жах. Вони відвоюють рубку, це ростучі старовікові дерева, здорове дерево. І яке вже відведено і чекає тільки бензопили і працівника парку. Громада не хоче дати винищити ліс. 48 гектарів повністю знищено. Там росте ліщина верба.
там нема смерек, ілиці. Відкидають сільські чиновники і звинувачення у рейдерському захопленні лісів. Запевняють, просто повернули те, що і так їм належало. Рішення Пісненської сільської ради є законним. У 2002 році звернулися до сільської ради для того, щоб виділити землю під національний парк. Сільська рада не погодила і ніякі землі сільська рада не погоджувала. Проте прокуратура подала до суду позов про визнання рішення Пістинської сільради незаконним, а в поліції відкрили кримінальне провадження. У Міністерстві екології, якому підпорядковується національний парк, дії сільських чиновників назвали безпрецедентним посяганням на територію заповідного фонду України. І відзначили, розпоряджатися нею може лише Кабмін, а не місцеві органи влади. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Рахунок пішов на дні. У Черкаському онкодиспансері лікарі та рідні Олега Привізника борються за його життя. Ще в 11 класі у хлопця виявили лімфому. І весь цей час він намагається вирватися із лап хвороби. На початку липня ми вже розповідали про цю історію. Тоді батьки Олега збирали гроші на операцію з пересадки кісткового мозку. Але потрібної суми для операції немає, а недуг наступає. Ще на початку літа Олег сподівався, восени зможе підготуватися до вступних іспитів. Надія на одужання від лімфоми родина хлопця покладала на пересадку кісткового мозку. Тому активно збирали гроші. В Туреччині цю операцію зголосилися провести за 120 тисяч доларів. Сім'ї вдалося зібрати лише четверту частину від суми, коли у хлопця почався рецидив. Все було добре. На підтримуючій хімії нічого не турбувало, а десь неділі дві назад впали аналізи, ну і там показало, що знову бласти і що треба заново лікуватися. Уже тиждень Олег на денному стаціонарі Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Ще влітку його лікували у дитячому відділенні, а цього разу перевели до дорослого. Хлопець вже перетнув межу 18-річчя. Тут Олега готують до блоку хіміотерапії, але це навряд чи може допомогти одужанню, кажуть медики. В таких випадках потрібно проводити трансплантацію кісткового мозку. І в даному випадку це може бути трансплантація від іншого донора. В нього нема родинного донора. Чим швидше буде зробитися ця трансплантація, тим краще для пацієнта. На жаль, ані відібрати донора, ані провести операцію в Україні не можуть. Трансплантацію кісткового мозку в державі досі не практикують. Батьки Олега просто у розпачі. Вони щодня подають запити в різні інстанції та фонди з проханням допомогти зібрати необхідні кошти для порятунку єдиного сина. МОЗ України теж фінансує схожі операції за кордоном, але там мовчать. Ми теж вже зневірилися. Ми подали у МОЗ 3 місяці чи 4 документи і підписи все в нас вже є. Тільки сталося нарахувати кошти. Ми дзвонимо, вони нам постійно кажуть, немає фінансування, ждіть. Та чекати Олегові вже немає коли. В обласному онкологічному диспансері протягом кількох тижнів хлопцеві проведуть блок хіміотерапії, щоб загальмувати хворобу. Одразу після цього юнака можна буде вести на трансплантацію у Туреччину, але за умови, якщо буде повна сума. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Допомогти Олегові може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. На Японію насувається чергове стихійне лихо. Цього разу це тайфун Трамі. Україні вже скасовані майже 200 авіарейсів. Поки що ураган перебуває за 400 кілометрів від острова Міяко на півдні префектури Окіанава. Швидкість вітру в центрі стихії сягає 45 метрів за секунду. За прогнозами метеорологів, Трамі накриє захід Японії у неділю. Принесе з собою сильні дощі і шторм. Синоптики припускають, зараз випаде до метра опадів. У метро Лос-Анджелеса вперше у США запустили систему сканування пасажирів на основі технології, яку застосовують для вивчення далеких галактик. У підземці встановили камери, які виявляють наявність металевих предметів під одягом на відстані. Зупинятися перед ними не потрібно, сканування відбувається через особливе електромагнітне випромінювання. Зокрема, зброя чи вибухівка блокує промені, це допомагає програмі виявляти їх.
На винзаводі в італійському місті Фонтанелли вибухнула цистерна з білим ігристим вином. На оприлюднених кадрах видно, як із металевої ємності завбільшки з п'ятиповерховий будинок назовні витікають піністі потоки. За даними місцевих ЗМІ, вилилось майже 30 тисяч літрів напою. Припускають, що інцидент стався через людську помилку. Черевички для попелюшки. У Дубаї показали найдорожчі туфлі у світі. Коштують вони 17 мільйонів доларів. Виготовили їх із золота і прикрасили двома сотнями діамантів найвищої чистоти. Пару назвали «Пристрасний діамант». Її продадуть на аукціоні. На черевички дають довічну гарантію. Щоразу, коли шкіряна підкладка протреться, її мінятимуть безкоштовно. Вовручі, що на Житомирщині, художник Микола Климович створює 3D-картини з соломки. В авторській техніці мистець відображає сюжети з Біблії та літописів часів Київської Русі. Унікальні картини бачила і наш журналіст. З учителя фізкультури на митця Миколу Климовича перетворило хобі. Мистецької освіти чоловік не має, однак уже 9 років як заслужений художник України. Свою першу аплікацію соломкою зробив близько 20 років тому. Надихнули чужі роботи на столичній виставці. Мене ця соломка настільки, розумієте, тим золотим блиском зачепила, ось, що я, як українець чистий, я пошкрябав трошки, подивився. І приїхавши додому в Огруч, я почав експериментувати з соломою. Згодом ці експерименти переросли у власну об'ємну техніку. Я почав пробувати, чи можна соломі придати об'єм. Можна. Потім була, значить, як зберегти цей об'єм. Тож у процесі експериментів я почав зробити, тримався об'єм. Але все рівно об'єм об'єму, але не було повітря, не було перспективи. Потім прийшла ідея, а якщо зробити панорамність, тобто передній план – другий, третій. Соломку для творчості майстер заготовляє самостійно. І рами під картини робить сам. На створення однієї роботи Микола Іванович витрачає 1,5-2 роки. Кожна деталь, а їх на картині тисячі, приклеєна художником вручну, медичним шприцем. У мене така є робота «Давній сон». Там десь 10 тисяч 12 деталей. Значить, щоб тільки деталей. Потім треба зробити 5-6, а то навіть і 7 технологічних операцій із кожною деталькою 60 тисяч технологічних операцій. У своїх картинах найчастіше митець зображує сцени з літописів та Біблії. Найулюбленіша робота художника – ікона Голгофа. Якщо малювати картину фарбами, тут можна передати там настрій, емоції людини. А в соломі це дуже важко, це надзвичайно важко. Я спробував емоції передавати за допомогою, розумієте, поз, за допомогою рухів яких-то. Своє вміння Микола Климович передає учням. Їх роботи вже побували на виставках в Україні та за кордоном. Наразі майстер мріє про музей 3D-картини з соломки у рідному Овручі. Юлія Касян, Геннадія Нікеєнко, новини телеканал «Інтер». У столиці триває міжнародний скульптурний симпозіум. Шестеро відомих майстрів із різних країн зібралися разом. Уже понад 2 тижні митці «Просто небо» на очах у глядачів створюють скульптури з мурмуру та граніту. Катерина Стривкова усе бачила. Робочий процес у самому розпалі. Земля та дерева повністю запорошені. Скульптори працюють у спецодязі та респіраторах. Тут дуже багато пилу, як ви бачите з мого обличчя. Цей порох краще не вдихати, тож ми обов'язково носимо захисні маски, щоб зберегти здоров'я. Щоб перетворити брили мармуру та граніту на витвори мистецтва, майстри використовують спеціальні інструменти. Перша – це кувалдочка, повинна бути от, поменше, полегче, повинна бути потяжелее. Вот. Потом электроинструмент. Есть разные виды таких вот инструментов. Вот, например, там троянка, скарпель. Вот это идет в дело уже, когда уже более такая тщательная работа.
Наразі митці рівно на половині творчого процесу. З ідеями вже визначилися. Проте якою буде готова скульптура – досі загадка. Я роблю щось на кшталт зірки. Багато сильних, енергійних променів хочуть ніби вирватися з каміння. І я вже їх наполовину вивільнив. Хочу залишити її на постаменті, щоб скульптура ніби виростала з каменю. Я розколов блок на дві частини і вирішив зробити два торса. Це мужське і жінське начало, мужчина і жінка, такий діалог. Де саме виставлятимуть майбутні шедеври, теж поки що невідомо. Проте скульптури залишаться в Україні. Наші роботи всі як діти. Ми їх довго виношуємо, потім відтворюємо. Хотілося б, щоб воно було в якомусь найбільше видному людному місці, десь біля сучасної архітектури. Ну, ні в якому випадку не в схоронах, не в підвалах. Побачити робочий процес та поспілкуватися з митцями щодня може кожен охочий. Це перший раз в житті, коли я бачу скульпторів у роботі, причому прямо на вулиці. Цікаво дуже на це дивитися. І мені, звичайно, дуже цікаво, що вийде в результаті. У майстрів є ще два тижні, щоб завершити роботу. Готові скульптури представлять 12 жовтня. Катерина Сирокова, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Солідне поповнення у зоопарку Сан-Дієго, США. Там народилося слонення заважки майже 130 кілограмів. Воно найбільше з усіх, які побачили світ у звіринці. Новонароджена дівчинка, їй ще не встигли надати ім'я. Поки що матір з дитинчам помістили в окремий вольєр. Обоє почуваються добре. За кілька днів їх переведуть на загальний майданчик, щоб маля почало знайомитись з іншими родичами. Тепер у звіринці мешкає 14 слонів, 4 дорослих та 10 молодших. Меди з присмаком Парижа. Французький бджоляр облаштував пасіки на дахах у середмісті столиці. Його мед купують провідні кухари, адже він виявився кориснішим і навіть чистішим за зібрані із польових рослин. У чому секрет? Дивіться далі. Бджоли-парижани живуть просто у центрі французької столиці, на даху Паризького монетного двору. І, як не дивно, міське життя їм більше до вподоби. Коли я вперше поставив на даху вулики, то виявилося, що з кожного ми отримуємо по 40, 50, а то й 60 кілограмів меду. Варто зауважити, що у Парижі дуже багато різноманітних квітучих рослин. Тобто, окрім акації і лайму, бджоли можуть знайти апельсинові дерева, розмарин і навіть лаванду. Це дуже корисно для комах, адже по всій Франції ми втрачаємо кожен третій вулик щозими. Хоча майже 3-мільйонний Париж часто задихається у смогу, пасічник переконує, до меду жодні хімікати не потрапляють. Адже у парках і міських садах заборонено обробляти рослини пестицидами. Мед виходить абсолютно чистий. Деякі шкідливі речовини залишаються у воску і в організмах самих бджіл, тому що вони літають у забрудненому повітрі. Але мед вони дають чистіший, ніж якби жили у сільській місцевості. Це дивовижно. Зараз у паризького бджоляра близько 1000 вуликів, зокрема на дахах музею Орсе і будинку інвалідів. Дуже смачно, але цей мед ми не збираємо. Це запаси, які наші бджілки збирають собі на зиму. Прибуток від такої справи теж чималий. Ціна одного горнятка від 15 до 25 євро. Купують його провідні шеф-кухарі, які тримають ресторани кількома поверхами нижче від пасіки. Кожен кухар мріє, щоб усі продукти були під рукою. Неймовірно, що у серці Парижа вулики просто на покрівлях, і ми отримуємо мед виняткової якості. Такий продукт дійсно вже перетворюється на екзотику. За останні 20 років загибель європейських бджіл зросла в 10 разів. Серед причин – використання пестицидів і навала гігантських шершнів, які мігрували з Азії. Пасічники навіть влаштовували акції з символічним похованням вуликів і вимагали від уряду заборонити хімікати, які шкодять комахам. Хоча паризьким бджолам таке не загрожує, власник міської пасіки визнає, його зусиль замало, щоб врятувати їх популяцію. Популяцію по всій Європі. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Перше в історії відео з астероїда зняв японський зонд «Хаябуса-2». На ролику поверхня небесного тіла Рюгу. На задньому плані видно, як сонце змінює своє положення. У відео 15 кадрів, знятих із годинним інтервалом. Японська міжпланетна станція летіла до астероїда 3,5 роки і висадилась у червні. На Рюгу вона доставила роботів, які вивчатимуть його поверхню.
Такі найцікавіші новини на цю годину. Більше вам розповім вже о 17:40. Тоді побачимось. Гарного дня.